Благодійний фонд «Балу» у співпраці з Міжнародним фондом ОРТ передали для клінічного пологового будинку Пресвятої Діви Марії спеціалізований медичний автомобіль підвищеної прохідності, обладнаний усім необхідним для екстреного транспортування вагітних, зокрема кисневою системою. Ми продовжуємо наш благодійний марафон, це співпраця з благодійними фондами, з волонтерськими організаціями. І сьогодні, коли ми вже отримаємо, сьогодні такий черговий крок зроблено, ми отримаємо медичний автомобіль для швидкої допомоги. Саме пологовий будинок отримує, фонд передає автомобіль в такому гарному стані. Це автомобіль «Мерседес», обладнаний всім необхідним обладнанням медичним. Він має гарні транспортні характеристики. Він є позашляховиком, тобто для нього, можливо, і по громадах можна рухатися по різним дорогам, по різним проблемним моментам, проблемним територіям. І для нас це дуже важливо. Чому? Тому що зрозуміло, що ми завжди в нашій програмі розвитку медичної галузі ми враховуємо кошти на розвиток кожної лікарні. Але коли у нас є і спостерігаємо ми активність співпраці з благодійними фондами, з волонтерськими організаціями, і сьогодні, коли ми бачимо, що таке і або обладнання дороговартісне, яке потрібно саме нашим лікарням, або, як зараз в цьому випадку, автомобілі, ми отримуємо для наших лікарень, і це є благодійність, і це є безкоштовно, для нас це дуже-дуже важливо. Ми дякуємо сьогодні нашим благодійникам, це Міжнародний фонд, благодійний фонд ОРТ, і також наш український, наш сумський благодійний фонд «Балу», за те, що вони при відповідній співпраці між собою, з перемовинами з керівництвом пологового будинку, прийняли таке рішення. Ми довго до цього йшли, і сьогодні ми бачимо вже конкретний результат. Ще раз хочу сказати, що для нас це дуже важливо, і ми дуже дякуємо, тому що дітки, які народжуються, мамочки, які в стані вагітності, вони отримують можливості терміново потрапити, якщо це буде потрібно, в комфортних умовах до пологового будинку. Директор благодійного фонду «Балу» Олександр Гриценко говорить, хоч фонд і створювався для підтримки дитячого спорту, у складні для країни часи допомагають усім. Сьогодні ми разом з нашими партнерами передаємо автомобіль підвищеної прохідності. Це повноприводна швидка допомога, яка може проїжджати в будь-яких складних умовах погодних, доставляти наших рожениць в клінічний пологовий будинок Пресвятої Діви Марії. І ми завжди хочемо працювати на благо нашого рідного міста Суми. З перших днів фонд був створений для допомоги спортсменам, щоб дітки займалися, які мали великі досягнення. Ми інвестували саме в спорт, але життя, як то кажуть, розділилося на до і після. І ми розуміємо, що зараз в державі досить складно, але разом з нашими донорами фонду, міжнародними організаціями, ми допомагаємо нашому рідному місту Суми. Для клінічного пологового будинку це перша спеціалізована машина, яка буде в автопарку, зазначає директор Ольга Чирва. Ми отримали спеціалізований медичний транспорт «Мерседес» від благодійної міжнародної організації ОРТ та Сумського благодійного фонду «Балу». Насправді це дуже важлива подія, тому що наш пологовий будинок та колектив стоїть на варті жіночого здоров'я. І завдяки наявності такого спеціалізованого автомобілю наша допомога стане ближче до пацієнтів. Ми зможемо виїжджати до жіночого населення, до жіночих колективів та проводити скринінги на стан жіночого здоров'я. Очільник Сумської територіальної громади Олександр Лисенко підписав меморандум про співпрацю з італійськими бізнесменами. Комерційний директор товариства «Преміум Стар» Мікелі Бітанте говорить, їх взуттєва фабрика постійно підтримує соціальні проекти. Нині ж допомога стосується дітей. Більше 15 тисяч пар ось такого взуття надає підприємство для соціально вразливих категорій. Дуже рада, що ми хотіли робити. Италия разрешила, я пробовал много раз, мы уже делали помочь Ульяновка и Конотопа уже несколько лет делали. Были тоже очень рады, это, потому что мы знаем, как
трудна зараз ця ситуація. Сумський міський голова Олександр Лисенко наголошує, приємно, що в Сумах соціально відповідальний бізнес, який у скрутні часи підставляє плече і не залишає сумчан без підтримки. У нас в місті є підприємства, які мають можливість і розуміють, що треба допомагати сьогодні громаді різними виділеннями різних груп товарів, які виробляють наші підприємства. Це у нас підприємства будівельні в перші дні війни допомагали тим, що виділяли у нас і матеріали для будівництва захисних споруд, і блоки, і плити, і бетон, і пісок. Це було потрібно в перші дні війни. Зараз також потрібна громаді і допомога. Ми робимо багато за міський бюджет, плануємо і закуповуємо відповідні матеріали, отримуємо продукти також і за міський бюджет закуповуємо для вразливих верств населення, соціально незахищених верств населення. Але і також і багато нам волонтерів надають допомогу з інших міст нашої України, з інших міст Європи, з інших країн Європи. Але нам дуже приємно, що наше підприємство, ну я правильно кажу, що наше підприємство, тому що у нас на території міста Суми, яке має спільний капітал українсько-італійський, і підприємство, де засновниками є наші колеги з Італії, виробляють продукцію обуви для, як ми зараз розглядаємо питання, це для дітей буде обув, виробляють дану продукцію, і ви вийшли з ініціативою допомогти місту Суми, нашим дітям, місту нашому місту, нашим дітям і дітям всієї області. Це пільгові категорії. Пільгові категорії, я маю на увазі, да, пільгові категорії. 15 тисяч пар обуви для дітей – це дуже потрібно, дуже важливо. Ми розуміємо, що це велике фінансове навантаження, але коли йде в нас допомога з усіх країн, а тут поруч наше підприємство, яке також має іноземний капітал, нам допомагає, ми хочемо сказати тільки велике спасибі і дякую. Дякую. Дуже приємно. Діти пільгових категорій, які перебувають на обліку, у найкоротший термін матимуть змогу отримати взуття від Premium Star. Принаймні, всі відповідні служби вже долучилися до процесу. Максимально ми надамо вам допомогу видачі, забезпечення наших дітей. Я думаю, це буде дуже гарний подарунок, як на свята, так і вже на весняний період наші діти будуть взуті, якісне взуття. Вам все найкраще, дуже дякуємо. Допомогу від взуттєвої фабрики отримують як сумчани, так і діти області.